Говорят, у вас там в России говорят, что я бежал в костюме сестры милосердия. Я выехал из Петербурга в открытом автомобиле, моем дорожном, сидя в моей полувоенной форме, рядом с моими адъютантами и командующим, помощником командующего Петербургского округа. Мы приказали шоферу ехать от Петербурга к Московской заставе на Царское село по большим улицам Москвы и другим, где уже были и телеграф, и телефон, и все занято повстанцами. Мы ехали нашим медленным темпом, и те так терялись, что они мне отдавали честь, я делал так. И только когда мы подъехали к заставе, уже было кем-то сообщено, что я поехал, тогда мы были обстреляны. 7 листопада 1917 року був звичайним днем. Зранку пропадала електрика і була мерзенна погода, згадуватиме пізніше американський журналіст Джон Рід. І додаватиме, на вулицях стояли черги, розважалася публіка і навіть курс акцій не впав. Голова тимчасового уряду Олександр Керенський не одразу помітив зміни, а влада уже належала більшовикам. Листопадовим подіям передували внутрішньополітичні зміни у Росії після лютневої революції. Економічно успішна імперія потребувала оновлення режиму правління. Росії, Російської імперії був невдалий досвід змін під час першої революції 1905-1907 років. Тому те, що тоді не було зроблено, зокрема царським урядом і монархією, це пов'язано передусім з демократизацією суспільного життя, з появою парламенту, з наданням певним провінціям культурної автономії. Тому 17-й рік практично він не випадковий, це практично повернення до порядку денного загальної європейської революції. У лютому царя скинули робітники за участі солдат та вільнодумних політиків. А не більшовики, як свідчить один з міфів радянської історіографії. До влади прийшли люди, які розуміли, що треба відпускати ситуацію і треба лібералізувати законодавство, лібералізувати відносини. Тобто це демократизація суспільних відносин, демократизація певних традиційних політичних практик. І це, до речі, відповідало настроям суспільства, і це відповідало духові тих політиків, які складали основу тимчасового уряду. Лютнева революція була ліберальною, так вважали аналітики ЦРУ. Вона стала кульмінацією сторічного політичного та економічного прогресу Росії – вестернізації. На зміну автократичному і некомпетентному цареві прийшов ефективний, репрезентативний та прогресивний тимчасовий уряд. Одне з перших рішень нового уряду став декрет про громадянські свободи, прийнятий ще 15 березня 1917 року. Він проголошував свободу слова та друку, дозволяв страйки, скасовував соціальну, релігійну та національну нерівності, обіцяв скликати парламент, всеросійські установчі збори. Теж треба розуміти, що це були люди свого часу, які так і не спромоглися взяти відповідальність повністю за ситуацію, тому що це те, що я хотів ще раз нагадати, всім це відомо. Оцей перехід до якоїсь нової якості постросійського простору відбувався у часи незавершеної Першої світової війни. І цікава річ, що у більшості політиків, скажімо так, впливових, притомних, в принципі, не було уявлення про те, як цю війну закінчити. Майже всі політики того часу стояли на позиціях «війна до переможного кінця». Тимчасовий уряд віддзеркалював настрої широких верств російського населення, тому контролював взаємодію всіх провідних політичних партій. Єдина, хто відмовилася співпрацювати з ним, була нечисельна партія фанатиків-більшовиків. Якщо брати в радах участь більшовиків, то наприкінці літа вони складали десь представники більшовиків тільки 1/8 частину в радах робітничих селянських депутатів. Тут передавали есери російські, соціал-демократи, буржуазні партії, мали меншовики, я маю на увазі, буржуазні партії.
І якщо брати демократичний шлях приходу до влади, то шансів, здається, більшовиків не було. Більшовики були неперевершеними популістами. Останні дослідження свідчать про фінансування їхньої пропаганди німецьким та урядами інших країн, що прагнули вивести Росію з війни. Вони критикували все, на чому стояла легальна, легітимна влада тимчасового уряду. Наприклад, тримаємо фронт. Комуністи казали, не тримаємо фронт, домовляємося і зупиняємо війну. Закінчуємо війну вже зараз, навіть ціною поступок. Тобто для них велич Російської імперії, честь держави була ніщо. Тимчасовий уряд продовжував війну, вони казали, треба завершити війну. Далі, тимчасовий уряд проголошував ідею, зробимо реформи, але не зараз. Коли скличемо установчі збори, треба представництво усіх народів. Комуністи казали, треба негайно це робити, не затягуйте, народ дозрів, він хоче, він прагне. Тобто на кожному кроці були альтернативні гасла. І це можна сприйняти як от сучасними мірками реальну свободу слова і реальну боротьбу ідей на публічному просторі. Водночас більшовики вже на третій день після листопадового перевороту прийняли рішення про підпорядкування всієї російської преси, адже не бажали, щоб люди знали правду. Володимир Ленін проголошував право на самовизначення націй аж до самого виходу зі складу колишньої імперії. Проте, коли комуністи прийшли до влади, то придушували всі спроби скористатися цим правом. Вони також обіцяли мусульманам Росії поважати їхні звичаї та традиції, що було звичайним пустослів'ям. Як повідомляють документи ЦРУ, коли Червона армія у лютому 1918 року штурмувала узбецьке місто Коканд, то захоплення супроводжувалося триденними грабунками та розгромами, після яких комуністи спалили місто. Вони були байдужі до законів війни та принципів гуманності. Що не могли контролювати, те руйнували. Роль особи. На мій погляд, якби не було Леніна в керівництві партії, я сумніваюсь, дуже сумніваюсь, що більшовики колись захопили владу. Ця людина була не тільки захоплена, фанатично ідеєю соціалістичної революції. Знаєте, ще Герберт Уеллс, фантаст, письменник, який в жовтневі дні був, навіть грав в шахи з Леніном, мав зустрічі. Пізніше в своїх спогадах говорив, що в Леніна Ульянова практично мало що було людського. От ідея соціалістичної революції, єдине, що в нього було таке людське, певне відчуття гумору. Тимчасовий уряд не мав чіткої програми щодо національних меншин. Цим скористалися більшовики. Ідея була альтернативна. Ви не хочете відпускати ситуацію, ми йдемо далі. Ми пропонуємо цей простір переформатувати. Кожен сам собі бере владу, яку він хоче, і встановлює свою владу на цих територіях. Отже, ідея про самовизначення практично була такою тактичною ідеєю для того, щоб послаблювати тимчасовий уряд, боротися з урядовими партіями, які вони називали буржуазними. Ще у червні Українська Центральна Рада першою заявила про своє право вирішувати українське майбутнє. Коли наприкінці 1917 року вона проголосить незалежність, комуністи відправлять до Києва Червону армію. А грудневий ультиматум Центральній Раді засвідчив облудність обіцянок. Крім того, більшовики не були популярними серед українців. Більшовики, не захопивши владу силою, вирішили використати демократичні так звати. Вони вимагають всеукраїнського з'їзду рад. При допомозі певних лівих сил в українських партіях вони скликають всеукраїнський з'їзд рад, де вони теж виявилися в блискучій меншості, 124 делегати. Побачивши, що їм нічого не світить, вони грюкнули дверима і їдуть в Харків, де в цей час проходив з'їзд рад Донецько-Криворізького басейну. І то там тільки одна третя рад Донецько-Криворізького басейну. Об'єднується і по вказівці Москви створює український радянський уряд, де в пику генеральному секретаріату, як вони обзивали, генеральський секретар, народний секретаріат створюють. Скликання економічної ради більшовики назвали кроком тимчасового уряду до диктатури.
Через рік вони створять схожий орган із ширшими повноваженнями. Націоналізують банки, підприємства, селян проголосять куркулями та відберуть землю. Більшовицький переворот ще у середині минулого століття на Заході розцінювали як повернення до кріпацтва. Прихід до влади більшовиків 7 листопада на Заході розцінюють як звичайний путч. Пресія, яка вийшла через день чи через кілька днів, яка ще була в Петербурзі, в Москві, в Києві, навіть сама більшовицька преса називала ту подію, яка сталася, тобто відсторонення тимчасового уряду від влади і фактично заявка на монополію влади як переворот. Тобто вони самі не приховували того, що відбувся переворот. Листопадовий переворот у Росії стане путівником для бажаючих отримати владу у країнах Латинської Америки. Самі ж більшовики грабували і не були впевнені, що довго керуватимуть. Коли німці почали наступати, явно частина більшовицьких лідерів готувалася до еміграції. І оцей грабунок тих, хто хотів виїжджати, діяльність ЧК і так далі, тому подібно, приводило до того, що набивали цінностями. От дуже цікавий момент. Десь в 38-му році сейф Свердлова, голови ЦК, був ще не відкритий. І навіть там знайшли, треба було відкрити, знайшли медвежатника, старого, він зламав сейф. Він був набитий брильянтами, золотими речами, унікальними, там Фаберже і так далі, тому подібне. Перший рік відобразив сутність комуністичного режиму. Більшовики перетворили Російську імперію на гігантську в'язницю з війнами, свавіллям, голодоморами та кривавими бійнями. Протиправність, зрада і агресія, яку практикували комуністи протягом 1917-1918 років, стала прологом до їхньої політики протягом наступних десятиліть, підсумували на Заході.